Росіяни – не корінний народ України. Парламентарі прийняли важливий законопроект, який регулює статус громадян інших національностей у нашій державі. Таки проголосували нардепи за президентський закон щодо боротьби з олігархами, якщо, звісно, його можна так назвати. Резонансний замах на бізнесмена Богдана Копитка, нові подробиці у справі. Це постшоу проекту «Говорить Великий Львів». Мене звати Андрій Дідовдюк. Документ, який обурив президента великої країни і викликав щонайменше гнів у п'ятої колони. Це є про закон щодо корінних народів. На 30-му році незалежності його таки ухвалили. Згідно з ним, корінними народами в Україні є кримські татари, караїми і кримчаки. Все. Ніякі не росіяни, білорусі, угорці чи поляки. Адже всі вони мають своє державоутворення за межами України. Я такі історичні, а це декларативні історичні моменти, я завжди вітаю, тому що ми спізнюємося своєю державотворчістю, от скільки нам є, стільки ми спізнюємося з утвердженням дійсно якихось історичних віхових речей. І ми завжди робимо це десь на якомусь 30-му і так далі. Я насправді до терміну «корінний народ» ставлюся, власне, дуже прискіпливо, тому що це, власне, термін, це не просто хтось собі так назвав і так далі. Під цим терміном європейські конвенції мають на увазі ті етноси, які споконвіку жили на тих державах. Не всі вони мають свої держави. І якраз тут тим і є відмінність між корінним народом і національною меншиною. Тому що на цьому якраз базує всю свою антиукраїнську риторику. Якесь там оце, от, що намальовано справа, отам, оце от, опухле опудало кремлівське, воно ж не може ніяк примиритися до того, що росіяни в Україні є, власне, лише національною меншиною. Вона є і законодавчо, і історично, і понятійно, і інституційно, і культурно, і так далі. І справді Путін змиритися з цим не може, і навіть закон про корінні народи назвав зброєю масового ураження. Адже росіян у тому переліку немає. На таке відреагував Володимир Зеленський, який заявив, що ми і росіяни – не один народ. Якщо погоджуєтеся з тим, ставте лайки, а якщо ні, то пишіть у коментарях, чому. Я думаю, ця спроба Зеленського стати маленьким Порошенком, ну, таким гетьманом, це просто спроба залучити новий електорат на майбутні вибори. Мовляв, дивіться, ви не вірили, що я ледь не ультранаціоналіст, а хто до мене таке говорив? І тут важко щось заперечити, до Зеленського ще ніхто такого не говорив. Наскільки він щирий в цьому висловлює, не покаже життя, покажуть події, які, я думаю, будуть найближчим часом, покажуть його візити, коли він поїде до Байдена і коли він поїде до Меркель. І тоді ми побачимо, яка була мета і яка була її реалізація. Коли президент України Володимир Зеленський і коли українська політична еліта почне говорити в себе вдома українською мовою, от тоді я повірю, що цей законопроект виноситься не в догоду політичній кон'юнктурі і майбутнім президентським чи парламентським виборам, а це є дійсно позиція української політичної еліти. А поки що я, як львів'янин, як галичанин, я вітаю цей законопроект і я впевнений, що він буде прийнятий. Але я не вірю, що це є дух сьогоднішньої влади. Як то кажуть, час розставить все на свої місця. А от що ми знаємо напевно, це те, що закон про корінні народи не сподобався і проросійським політикам в Україні. Спокій. Не чіпайте лайно, не буде смердіти. Скільки часу вас вже добили? Це питання, ну не треба, ну нашого авто. Так, доволі гостро і водночас жартома відреагував Іван Мирка, депутат Волинської обласної ради, на ось цю відповідь Нестора Шуфрича. Пане Шуфрич, як ви ставитеся до заяви Володимира Зеленського про те, що ми з росіянами не є братнім народом взагалі? А я, чесно кажучи, менше цікавлюсь тут думкою пана Зеленського, як, до речі, і пана Путіна, тому що це визначають українці і росіяни. А більшість росіян і ще більше українців вважають український і російський народи дружніми. Є конфлікти і непорозуміння між керівництвом двох країн. Слухаючи ці слова Шуфрича, мені і справді стало цікаво. Невже настільки багато українців вважають росіян братнім народом? Напишіть свої думки у коментарях.
Ми ж переходимо до не менш важливої теми. Рада у першому читанні прийняла закон про статус олігарха, який ініціював Володимир Зеленський. За нього проголосували 275 народних обранців. Це «Слуги народу», «Партія за майбутнє» і депутатська група «Довіра». Пропустили один пункт, я читав, де той п'ятий пункт. Бо п'ятий пункт там було конкретно, що олігархом вважається особа, яка досягла 20 років, прізвище якого починається на «по», закінчується на «ко». Ну, ви ж пропустили це, можливо, спеціально, щоб мене задіти. Але проти кого він буде боротися? Він узурпує владу. Він бачить, що він, йому хочеться, от, як царю, да, от, РНБО, ти олігарх, все. Цей колір, от сонце буде в нас зеленого кольору тепер. Він просто узурпує владу, ми це розуміємо, бо він, країна провалилася в боротьбі з корупцією, сьогодні всі, що хочуть, то роблять. От, а він каже, я буду боротись, він популіст, це просто всі повинні говорити, тому що закон нульовий, абсолютно, просто це ганьба. Мало того, що закон нульовий і ганебний, він до того ще й кумедний, вважають гості нашої студії. 18 депутатів за життя, так, підтримали цей законопроект. За майбутнє, підтримали цей законопроект. Тобто, грубо кажучи, люди, які прийшли від Коломойського, ну що тут брехати, підтримали законопроект про боротьбу з Коломойським. Ну, це так чи ні, я нічого не брешу. Якщо ми виходимо з цих чотирьох критеріїв, бере участь в політичному житті. А хіба Коломойський бере участь в політичному житті? Особисто Коломойський? Ні, не бере. Бере якась партія, які кажуть, що створив Коломойський, фінансує там, чи людей Коломойського. Ну, фінансують, а він же ж не бере. Тобто Коломойський, десь один критерій вже відпав. Має значний вплив на засоби масової інформації. Проблема перереєструвати засоби масової інформації на іншу людину? Взагалі жодних проблем. Ну, віддав в управління, чи там віддав іншій людині, з яким ти домовився під якісь гарантії, і вони далі піарять тебе, чи піарять твого президента і так далі. Вже пропало два критерії. З чотирьох два відпало, все. Коломойський збоку. І таким чином, як зіграв Коломойський, може зіграти і Пінчук, може зіграти і Ахметов. Не? Тут же завдання стоїть в Зеленського, ну, надважливе. Не з Коломойським боротися. І я підозрюю, не з Ахметовим. Про те, що цього закону не бояться олігархи, бо вже знають, як його обійти, каже і Остап Дроздов. Якби цей закон якимось чином шкодив чи загрожував олігархам, то їхні проститутки в парламенті, а кнопкодави депутати – це зарплатні повії олігархів уже 30-й рік в Україні, ну, може, без першого скликання. То вони б тоді не голосували це. Остап, мусимо наголосити, вони що це ваша особиста позиція. У нас перевірки від Нацради. Ну та чекайте, так. А що то погано? Ну, це люди, це метафора, яка означає людей, які надають платні послуги. Що, щось не так? Якби їм це дуже кололо, повірте, абсолютно би ніхто це не голосував. Ця тема би валилася по всіх олігархічних ЗМІ. Цю тему би зарубали на корню при всіх можливостях. Якщо так не є, то означає, вони прекрасно знають, як вони це обійдуть. І то навіть не вони знають, а кожен, хто візьме собі, знаєте, хто має окуляри, хто має добрий зір, так, роздрукує собі той закон та й просто його почитає. Розмита, загальнодекларативна туфта, підпункти якої може пройти будь-хто і не пройти будь-хто. А все те, що запропонував Зеленський, не передбачає комплексної боротьби з олігархами. Суспільство вважає і розуміє, що олігарх – це є зло. Це є внутрішній ворог і це є причина бідності, корупції і в тому числі і війни. І суспільство потребує, щоб після ухвалення такого закону, перше, ті люди, які накрали ті гроші впродовж багатьох десятиліть, позабирали собі українські активи, вони мають бути покарані, має бути кримінальна відповідальність. Друге, повернення тих коштів в державний бюджет, вони мають бути повернені із офшорів, із рухомості і нерухомості отих злочинців, бо олігарх – це фактично злочинець. Має бути все це повернено до державної скарбниці. Суспільство, очевидно, очікує, що після ухвалення такого закону мають бути понижені тарифи, мають бути підвищені заробітні плати, пенсії, люди мають мати отримати додаткову кількість робочих місць. Скажіть мені, будь ласка, це станеться після ухвалення таких законів, які зараз запропоновані в парламенті? Я думаю, що ви прекрасно розумієте, не станеться.
По-перше, олігархи – це не багаті люди. І олігархія як клас в Україні повинен бути знищений. І чим швидше ми знищимо олігархію, тим швидше багатшими і заможнішими стануть наші люди. Друге, чи хоче Зеленський боротися з олігархами? Та ні, тому що ми ж знаємо, що є санкції Сполучених Штатів Америки проти олігарха Коломойського. І якщо би він хотів справді боротися з олігархами, уже давно б аналогічні санкції були введені в Україні проти його покровителя Коломойського. Він цього не робить, він, направду, не хоче боротися з олігархами. А що хоче Зеленський? А все дуже просто. Перше, він хоче сам стати олігархом, тому що оці всі шухери-мухери з записуванням в РНБО, виписуванням з РНБО, ну, подейкують знаючі люди, що це просто стимул, щоб касу нести в Офіс Президента. І це за введення, за виведення, це прикро, це гидко. Але це сьогодні такі реалії сьогоднішньої влади в Україні. Друге, що він хоче – знищити політичних опонентів. Це очевидно, що вони заважають йому сьогодні, його прагненню до монархічного правління. Третє, що він хоче зробити – він хоче закрити опозиційні канали, щоб такі програми, як «Великий Львів», де дають різні точки зору, взагалі не виходили і їх не було в ефірі, бо вони заважають йому жити. Ми ж переходимо до заключної частини програми. Доволі гучний скандал розгорівся довкола судової тяганини у справі замаху на львівського бізнесмена Богдана Копитка, внаслідок чого загинули троє його охоронців. Минулого тижня Шевченківський райсуд Львова вирішив відпустити з-під варти одного з підозрюваних. Ви знаєте, я собі останнім часом, а ці 5 років постійно ставлю таке питання. Чому так має бути? Чому то так відбувається? Ви знаєте, як важко нам, батькам, приходити на суд, бачити тих вбивць і слухати одне й те саме. Постійні клопотання адвокатів затриманих. Одне й те саме, що їм не підходить судова колегія, то їм не підходить прокурор. Таке, якби їм хтось прописав цей сценарій. Не дають розглядати справу по суті. Беруть слово і говорять годину часу. Буває так, що ми приходимо, не приїхав один з адвокатів, суд переноситься на інший час. А час іде, і вже 5-й рік, і нічого не міняється. І чому то так має відбуватися в нашій державі? І ця судова тяганина триває вже 5 років, а винних досі і не покарали. В ефірі, говорить Великий Львів, навіть назвали ім'я справжнього замовника. Іван, ви в своїх соцмережах вже опубліковували і відео, і так далі, тому подібно. Давайте подивимося, а потім... Це епізод. Так, це епізод вашої розмови, а потім ви прокоментуєте. А у того Вова Морда прислав свого синочка подивитися, коли випустять їхнього вбивцю. Куди ти йдеш, Максим? Прокоментуй, що ти тут робиш. З перукарні виходиш. З перукарні виходиш. Третій раз. А почекай, куди ми тебе проведемо? Тобі ж цікаво, Максим. Куди? Ну ти ж чекаєш цукерника, куди? Ідемо, пройдемо. Куди чекаєш? Ідемо, я тобі розкажу, куди ти чекаєш. Забери руки. Що, Володя Морда тебе прислав? Та почекай, зараз може випустять. Це відео у вас з'явилося, Іван, прокоментуйте. Це особа поки що мені невідома, але прислала власні джерела. Але знаєте, я зараз ще раз переглядав це відео, і це такий якийсь символічний жест Максима, ледь не сицилійський. Не знаю, як і де він це побачив, але я не хочу саме про це відео, саме про першу причину і про що боїться говорити 95% якихось відомих публічних медійних людей у Львові. Так? Тобто Арсен Аваков взяв на себе чітку відповідальність, як він стверджує, головний силовик країни, який бореться з криміналітетом. Так? Інші політичні особи, а зараз вже Володимир Зеленський в санкціях декларують, що вони теж борються з кримінальними авторитетами. Всі ж у Львові в більшості знають, хто такий Володимир Степанович Дідух, і чомусь не піднімають цього питання до вищого керівництва країни зараз. Це відео саме... А цього чоловіка ви знаєте? Ну, тобто, хто це? Дивіться, як мені повідомили ті, хто надіслали це відео, то це, власне... Син Володимира Степановича Дідуха Максим. Як
Він сьогодні підтвердив у розмові, бо так сталося, що в нього були запитання щодо того, навіщо, з якою метою там я поширив це відео, чому я не хочу видалити, там запропонував зустрітись і це все обговорити. Я думаю, що в нас ця зустріч відбудеться. Він в цій розмові підтвердив, що так, він є сином Володимира Дідуха. Оця ситуація, яка відбувається в суді, вона показова на всю країну. Вона говорить нам про те, що жодна людина в цій країні не має захисту, починаючи від Конституції, закінчуючи всіма галузевими законами. Взагалі ні в якому вигляді. Ну, власне, вся ця ситуація є дуже ганебна, і вона свідчить про те, що наша судова система є корумпована і прогнивша. На жаль, ні в цій студії, загалом в інших середовищах дуже мало говориться про те, хто є справжній замовник, хоча ми нібито знаємо це прізвище, це псевдо в злочинному колі. І мені дуже незрозуміло і прикро, що міністр внутрішніх справ, генеральний прокурор, президент України, до цього часу ця особа не є оголошена міжнародний розшук. Тому що всі знають, хто є реальним замовником замаху на вбивство пана Копитка. Як на мою думку, докази проти цієї групи є там 100%. Наскільки там 100% є групи, докази проти Гаврилюка, не знаю, бо просто не знаю, бо до справи не допущено. На сьогоднішній день збираються звільнити Цукерника, який відсидів 5,5 років. І я думаю, що по закону Савченко вони йому хочуть там зарахувати, що він вже відсидів 11 років. Мовляв, він був тільки водієм, який привозив, відвозив, особисто не стріляв. І посилаючись на те, я думаю, що якісь довідки додадуть про поганий стан здоров'я, добру характеристику з СІЗО. І зараз йде таке перетягування канату, чи його випустять, чи його не випустять. І от на сьогоднішній день ми маємо яскраву ілюстрацію того, громадськість, хтось спонуканий душевним поривом, хтось має якісь інші спонукання, вийшла під Шевченківський суд, який ухвалив, на їх думку, неправильне рішення, а потім під апеляційний суд. От на сьогоднішній день маємо таку ситуацію. Будемо вже мати в серпні 2021 року, вже будемо мати в серпні 6 років, як це все, 5 років, як це все відбулося. Так, 16-го року, 5 років, як все це відбулося. Я пишу про кримінал понад 30 років. Я думаю, тут ситуація, як для мене, чисто тактично є зрозуміла. Тому що зараз, перебуваючи в СІЗО, їм йде там рік за два. І я думаю, всіх підтягують під те, щоб дати 15 років, рахуючи, що вони відсиділи, там дадуть по 6, по 7 років відсиділи, значить вже відсиділи, рахується весь термін. І можуть вийти на волю. Може бути ще один нюанс, який я собі бачу. Скажімо, того, кого кажуть, що він зараз замовник, він може бути просто посередником. І це зовсім інша кваліфікація, якщо я не помиляюсь, і зовсім інший термін. Якщо він іде замовник, він може отримати довічно. Очевидно, всі чекають, може, ті, хто його наймав свого часу, дають йому надію на те, що ми витягнули одного, витягнемо і тебе. Тому що якщо він зрозуміє, що справа безнадійна, і йому світить довічно, він може почати давати покази. Сподіваємося, що суспільство і близькі загиблих таки дочекаються на справедливе рішення Феміди. На цьому у мене все. Ставте лайки, коментуйте, поширюйте це відео і не забувайте підписатися на наші сторінки у соцмережах. Ми ж зустрінемося з вами рівно через тиждень.